Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. І зараз говоримо про таке. Правовий захист військовослужбовців та їхніх родин у період воєнного стану. Тож сьогодні в наших гостях юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко. Вітаю вас. Вітаю. Та помічник начальника Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з правової роботи Андрій Кривошея. Вітаю вас, пане Андрій. Доброго дня. Ну що ж, для початку вступне слово про актуальність даної теми. Пані Ксенія, ви почнете. Да, дякую. Починаючи з 2014 року, як зазначала раніше, наша організація надає безоплатну правову допомогу військовослужбовцям, членам родини зниклих безвісті, загиблих військовослужбовців. З 22-го року вона стала найбільш актуальною, тому що в нас є повномасштабна війна, яка розпочалась 24 лютого. І у зв'язку з великою кількістю звернень до нас військовослужбовців, членів родини загиблих військовослужбовців, зниклих безвісті, виникають проблеми реалізації їхніх прав, які передбачені законодавством, оскільки до цього моменту навіть не законодавство, не держава не була готова до таких великих масштабних проблем, з якими ми стикнулися. І от саме допомога в реалізації цих прав, наша організація цим займається, яка полягає не тільки в консультації та надання вторинної правової допомоги, а й безпосередньо координація відносин з як центром комплектування та соціальної підтримки з Міністерством оборони та з іншими державними організаціями для того, щоб ускорити їхню можливість реалізувати дані права. Дякую вам. Пане Андрію, від вас кілька слів про актуальність даної. Та на теперішній час в зв'язку з військовою агресією проти України, на жаль, багато виникає питань щодо і призову чоловіків, і проходження військової служби, правового характеру, одержання законності. І в даному сенсі це дуже актуальне, іменно дотримання законності і дотримання прав і обов'язків як військовослужбовців, так і військовозобов'язаних. З цією метою у нас проводиться така певна робота в наших територіальних центрах області, де ми намагаємося і робимо все необхідне для того, щоб і виконати завдання, які ставляться перед територіальними центрами соціальної підтримки щодо призову. А також багато виникає питань, на жаль, по загибелі військовослужбовців, коли родини звертаються до нас, і ми намагаємося і робимо все необхідне для того, щоб зібрати документи, і родини отримали всі необхідні пільги і доплати, які передбачені законодавством. Дякую вам. Ну що ж, пані Ксенія, тепер детальніше, з якими саме запитами і проблемами так реалізації прав військовослужбовців до вас, вашу організацію звертаються? Що стосується самих військовослужбовців, їхніх питань, з якими вони звертаються, то це проблеми, скоріш, під час проходження військової служби, військових частинах. Це питання щодо самовільне залишення частини, щодо невиплати призупинення грошового забезпечення, щодо реалізації можливості права проходити ВЛК, щоб встановити придатність, подальшу придатність для проходження служби. Але це проблема не тільки з боку військових частин, що вони не реалізують дане право військовослужбовців, але й з самих військовослужбовців, оскільки більшість з них, коли ми задаємо питання, на жаль, не знають ні статут Збройних сил України, ні інші норми права, які могли б, ну, наприклад, якщо говорити про самовільне залишення частини, то більшість із них мають цю статтю не тому, що вони самовільно залишили частину, а тому, що вони чинили дії і не знали, що це є ознакою самовільно залишення частини. Виникає потім багато проблем для того, щоб це довести, їхні наміри, що такими вони не були. Також щодо реалізації можливості проходження ВЛК. На жаль, дуже багато ми маємо зараз поранених, маємо захворювання, які пов'язані з військовою службою, тому дуже багато звертається військових щодо, яким чином їм пройти ВЛК.
яким чином їм подати рапорт, до кого звернутися. Якщо вже є це ВЛК і там визначено в цьому ВЛК, наприклад, обмежено придатне до військової служби, що це означає, як змінити вид діяльності, не звільняти з військової служби, а продовжувати служити, але вже з тими проблемами здоров'я, які в них існують. Тому ці питання вони задають до нас, як правильно реалізувати всі свої права, пов'язані зі здоров'ям, як правильно піти у відпустку, як правильно оформити, звільнитись з військової служби, якщо є там певні підстави, передбачені законодавством, там чітко визначений перелік. До нас звертається з не тільки військовослужбовці, а й з військових частин, якщо є юридичного питання, як, наприклад, якщо неправильно оформлена постанова ВЛК, висновок ВЛК щодо обмеженої придатності військовослужбовця до військової служби, то яким чином їм вчинити, що їм необхідно далі робити для того, щоб і самим не порушити закон, і тим і забезпечити реалізацію права військовослужбовця. Тому для більш ефективної нашої роботи як правозахисної організації комунікація – це одне із найважливіших моментів і завдань. Якщо йде комунікація з обох сторін, то проблему вирішити набагато легше, ніж потім, ну, якщо військова частина, наприклад, не реагує на якісь звернення, запити. Також звертаються багато родин зниклих безвісті, загиблих військовослужбовців про те, що дуже важко витребувати від військової частини певний перелік документів. І це пов'язано не з тим, скоріше, що військова частина, можливо, не хоче їх надавати. Це пов'язано з тим, що дуже велика кількість загиблих, зниклих безвісті. Сама військова частина та ті, які уповноважені особи складати акти розслідування таких випадків, вони, напевно, можливо, і не встигаються все робити вчасно, як передбачено законодавством, в термін, який визначений законодавством. Тому багато родичів скаржаться на те, що цей період дуже сильно затягується, і вони вчасно не можуть отримати ці документи. Тому ми радимо, ну, постійно тримати зв'язок з військовими частинами, про себе нагадувати, бо оскільки, ну, зараз війна йде, і зараз все непередбачувано, і не так, як передбачено законом, законодавством. І терміни порушуються, і деякі моменти трохи відрізняються від того, що написано, і як можна реалізувати в реаліях життєвих. І також звертаються родини, військовослужбовці звертаються щодо можливості деяких моментів там щодо центру комплектування соціальної підтримки, також взаємозв'язку з ними, там як правильно туди звернутися, з якими питаннями, які можуть питання, наприклад, вони вирішити центр комплектування. Тому ця юридична консультація, супровід, там взаємозв'язок вирішує багато питань, надає можливості як військовослужбовцям, так і державним структурам, там Міністерства оборони для ефективнішої роботи. Пані Ксенія, скажіть, як часто до вас звертаються з проблемами виплат саме військовослужбовцям? Так ми кажемо про їхню зарплатню. Це звертається достатньо часто. Військовослужбовці не розуміють, чому їм з того періоду, там, наприклад, призупинені грошові виплати. То ми починаємо розбиратися, з чим це пов'язано. Чи це порушення з боку військової частини, чи це все ж таки пов'язано з певними діями військовослужбовця, які він порушив. Як ми знаємо, якщо військовослужбовець перебуває в статусі СЗЧ, то йому призупиняються певні грошові виплати. Якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні, то вони не призупиняються, ці виплати. Вони продовжують виплачуватися військовою частиною. Тут, якщо вже вони призупинилися, то вирішують, ми намагаємося з'ясувати, з яких підстав. Можливо, військова частина має якісь відомості, можливо, там щось якийсь прийшов збіс інформації, йому призупинили виплати. Дякую. Тому щодо нарахувань, да, такі бувають часто випадки. Пане Андрію, скажіть, от пані Ксенія говорить, що часто військовослужбовці не знають своїх прав, не знають, які дії можуть спричинити до певних наслідків. Чи згодні ви з цим і як ви оцінюєте от саме обізнаність військовослужбовців
Ну, скажімо так, що не кожен військовослужбовець має юридичну освіту, тим паче з законом стикається, але по виду своєї діяльності, як може до призиву на військову службу, так і зараз. В цьому є при кожному підрозділі військовому помічник командира справової роботи, до якого можна звернутися під час проходження військової служби, там командир, і який теж повинен дати відповідну якусь консультацію чи роз'яснення, якщо є така необхідність і можливість. Стосовно бізнесу, да, багато дуже звернень і на гарячу лінію Міністерства оборони, на урядову гарячу лінію, на оперативну команду «Схід» звертаються як військовослужбовці діючі, як члени їх родини. З питань, що Ксенія вже озвучувала, той, з грошового забезпечення, затримки, деколи випадки є незрозумілого характеру. Якщо воно пов'язане, як сказали, з самовольним залишенням частини, то припиняється. Якщо ні, то може інші підстави, що не своєчасно надані документи на виплати одноразової грошової допомоги. Так само і виникають питання про проходження служби, деякі з змінами законодавства, які відбуваються постійно, у нас доповнюється, особливо закон України про потоку і мобілізацію, стаття 23, де надані підстави для дання відстрочки від призову, а також стаття 26 закону України про військово-військову службу, де даються підстави для звільнення. Виникають питання щодо звільнення чи догляду за хворим дитиною, дружиною, інвалідами, батьками, які потребують стороннього догляду та інші вже мають право. І так само вже були зміни, що хто має троє дітей, теж має право на звільнення. Тобто він може звернутися до командира з документами відповідними, може продовжити службу на його розсуд уже. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте та як от саме з такими організаціями, громадськими, волонтерськими, можливо, центрами, які от саме займаються також проблемами реалізації прав так військовослужбовців? До нас звертаються, я вже кажу, громадяни, члени родин, і бувають такі випадки, коли ми можемо дати консультацію, але не можемо представити їх інтереси в суді. Тому звертаємося до правої групи, Січі чи інших, хто може представити. Так саме буває встановлення юридичного факту, чи інші, коли загиб там, чоловік, а вони були не браки. Тому в цьому випадку необхідний адвокат, який буде супроводжувати дану справу, і такі випадки є. І вони допомагають, тому що багато і звертаються саме щодо загибелі військовослужбовців, отримання одноразової грошової допомоги, як витребувати, як вже казала Ксенія, матеріали службового розслідування. Це дуже тяжко, тому що якщо частина перебуває в зоні бойових дій, по срокам, по термінам, по іншим матеріалам дуже погано. А також встановлення права, хто має на отримання виплати по так і по похованню, так і одноразово рішення допомоги, перелік людей, хто знаходився на отриманні, ну, скажімо, загиблого військовослужбовця. Чи виникають проблеми саме з отриманням інформації про військовослужбовців, якщо такі запити до ну, конкретно обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки подають саме рідні військовослужбовця, який або зник безвісті, так, або ще немає такого статусу, ну, або просто для початку втрачений з ним зв'язок? Якщо втрачений зв'язок, то да, має право звернутися до районного територіального центру комплектування соціальної підтримки області, де є у нас відповідно соціальний відділ, який займається робітники, відслідковують по можливості людей, які зникли, зв'язуються з військовою частиною, з командування, є контактні особи, яким можна дати інформацію, що є зв'язок, нема зв'язку з людиною. В цьому плані у нас в цьому роботі налажена, і всі звернення, які надходять на нас, відпрацьовуються без затримок. Дякую вам. Пані Ксенія, від вас хочеться почути власне алгоритм дій або ж механізм от саме захисту постраждалого. Що робити, коли так виникає якась проблема?
Ну, по-перше, у нас є центр комплектування та соціальної підтримки, є обласний, є за регіонами. Якщо виникає питання у родичів військовослужбовця, будь то він в статусі зниклого безвісті, будь він в статусі загиблого, вони можуть звернутися до територіального центру своїми питаннями, там отримати консультацію. Якщо в ним необхідна додатково якась юридична допомога, як сказали вже, по встановленню юридичного факту сумісного проживання без реєстрації шлюбу або встановлення смерті військовослужбовця, вони можуть звернутися як до безоплатної вторинної правової допомоги, яка в нас на державному рівні надає таку допомогу, або до любої юридичної громадської організації, така як до нас, яка на безкоштовній основі може надати любу юридичну допомогу, будь то консультація, будь то складання якихось документів. Далі, що необхідно або військовослужбовцю, або родинам, сім'ям, членам сім'ї загиблого військовослужбовця, зниклого безвісті, обов'язково тримати зв'язок з військовою частиною, з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, інформувати про будь-яку інформацію, яка до них доходить. Це повинно бути обов'язково певний взаємодія між державними структурами, там Міністерство оборони і, ну, тобто не те, що там прийшли і забули там про свої запити або ще щось. Необхідно там постійно бути тримати цей зв'язок. І виконувати все те, що їм говорять. Бо іноді ми стикаємося з тим, що начебто прийшла людина до юридичної допомоги або до центру комплектування соціальної підтримки, отримала консультацію, сказала, що необхідно зробити, а людина забула. А потім приходить через деякий час, не подавши нікуди ні заяву, не подавши ніякі документи, там, що від неї вимагалося. Вимагає результати якихось від певних структур. Пані Ксенія, ще таке питання. Чи може бути доречним, як вплине на захист прав військовослужбовця в подальшому? Наприклад, тут така процедура, як оформлення довіреності у нотаріуса на близьку людину, на або дружину, або доньку, або, я не знаю, ну, когось близьких. Що саме довіреність? Надалі на захист інтересів і представлення військовослужбовця. Як хтось з членів родини надає... Ну, якщо військовослужбовець перед тим, як, наприклад, відправлятися на фронт, завіряє так довіреність на когось зі своїх близьких? Ну, якщо це питання, які повинні вирішуватися виключно військовослужбовцем, то за довіреністю не можна перекласти на відповідальність на членів родини, наприклад. Угу. Якщо це може зробити, наприклад, взяти той документ, прийти в центр комплектування там, або ще щось там, то так може зробити цей член родини. Наприклад, тут написати заяву про відпустку для військовослужбовця, може прийти звернутися дружина військовослужбовця, центр комплектування соціальне, написати заяву, яка, ну, якщо в неї є передбачені підстави, наприклад, отримання там цієї 10-денної відпустки за сімейними обставинами, там хвороба, там або ще щось, там або певні причини. Пані Ксенія, і наостанок буквально кілька слів. Найголовніше для військовослужбовців та їхніх родин, аби їхні права не порушувалися. Що порадити? Я би порадила, я би дуже хотіла про те, щоб всі структури, які працюють на захисті прав військовослужбовців та членів родини військовослужбовців, працювали в єдиному напрямку – захист прав військовослужбовців та членів родини військовослужбовця. Мали комунікацію певну, мали можливість реалізувати ті права, які військовослужбовцю передбачені за законодавством. І якомога ефективніше діяли в цьому напрямку, можливо, там зміни в законодавстві були якісь додаткові, які полегшили цю можливість. Родичам я раджу все ж таки завжди, якщо вони щось не розуміють, завжди звертатися за юридичну допомогу для того, щоб вони отримали належну юридичну консультацію, як правильно діяти. Бо, як ми вже зазначали на минулої прес-конференції, що багато дій родичів інколи бувають, можуть зашкодити
тому що військовослужбовці, які потрапив в полон або зник безвісті, і отакі хаотичні дії можуть нашкодити самому військовослужбовцю, то все ж таки всі ці дії повинні бути злагоджені. І ми сподіваємося, як громадська організація, яка займається захистом військовослужбовців, що на взаємодію як із Міністерством оборони, так і з центрами комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців, так і з іншими структурами. Бо в нас єдина мета. Ми не замінюємо ніякий орган. У нас єдина мета – захист прав військовослужбовців та членів родини військовослужбовців. І ми можемо бути корисні один одному. Дякую вам. Пане Андрію, можливо, хотіли щось додати наостанок? Хочу зазначити, що тільки що члени родини не повинні звертатися з заявою про надання відпустки. Вони дають документи, які необхідні, чи являються підставою для пересилають військовослужбовців. Він пише рапорт і на ім'я командира, і той приймає вже рішення. Це так. Якщо законопроект розглядається, що зараз надається під час військового стану дві відпустки за сімейними обставинами до 10 днів і відпустка за хворобою. Зараз є законопроект, який розглядається, що буде надаватися 10 днів зі збереженням грошового забезпечення. Розглядається питання і буде надаватися, тому що виникають питання, які де необхідно поїхати чоловіку додому, зробити деякі певні речі, може бути, тому що командири можуть відпускати, щоб були законні підстави. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була Ксенія Онищенко, юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» та Андрій Кривошея, помічник начальника Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з правової роботи. Говорили про правовий захист військовослужбовців та їхніх рідних під час воєнного стану. З вами була Анна Грабунчук. А зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».